Технології розвиваються безперервно. Вони дозволяють людині жити комфортніше. Прогресивний розвиток суспільства – це своєрідний виклик, який кожен з нас щодня кидає навколишньому середовищу. У пошуках альтернативних джерел енергії людство давно проявило інтерес до сонця. Сонячна енергія – це енергія майбутнього. Її використання є повністю безпечним, не чинить шкідливого впливу на атмосферу, не забруднює поверхневі та підземні води, не виснажує природні ресурси і не несе небезпеки для тваринного світу і здоров'я людини. Альтек – це одна з перших компаній, яка взяла курс на впровадження альтернативних джерел енергії як для приватних домогосподарств, так і промислових об'єктів. Започаткувала свою власну торгівельну марку, яка користується великою популярністю та попитом на ринку. Понад 10 років компанія «Альтек» займає провідне місце у галузі та є найбільшим імпортером в Україні. Ми є провідним експертом в галузі альтернативної енергетики в нашій країні. Здійснюємо комплексні поставки і технічне обслуговування устаткування для поновлювальних джерел енергії. Ми входимо в Асоціацію сонячної енергетики України. Бізнес-директор компанії займає посаду голови комітету імпортерів. Створена Академія «Альтек» для проведення семінарів, анонсування новинок, яка надає можливість ділитися практичним досвідом і власними напрацюваннями. Для компанії «Альтек» якість продукції та сервіс є пріоритетними питаннями. Сервісна служба надає консультації та підтримку партнерам та клієнтам на кожному етапі роботи. Для ремонту обладнання ми використовуємо виключно оригінальні запчастини та комплектуючі. Спеціалісти сервісної служби виконують діагностику, шеф-монтаж, ремонт обладнання для сонячних електростанцій і геліосистем та теплових насосів. Ми завжди шукаємо нові шляхи для вдосконалення. Інженери компанії «Альтек» розробили власну систему моніторингу сонячних електростанцій «Альтек Моніторинг». Дилерська мережа компанії нараховує більше 800 партнерів по всій країні. Дилери «Альтек» проводять консультації для покупців, детальне знайомство з продукцією на базі власних фірмових магазинів та шоурумів. Працівники нашої компанії – ідейні, прогресивні та цілеспрямовані люди, які завжди прагнуть розвитку. «Альтек» – це енергія змін.